знаходимося перед канцелярією президента, в адміністрації президента, в честь 100-річчя зникнення, создання Національної Русинської Республіки Подкарпатська Русь. Много літа президенту Земану, чеському народу, а єдно з ними і Подкарпатсько-Русинському. Хвала Богу. 3 сентября цього року відбулася зустріча русинської делегації з президентом Чехії Міланом Земаном. По результатам зустрічі маємо круглий стол представників русинських організацій, віддільно председатель Світового конгресу Подкарпатських русинов Василь Михайлович Жуган. І так, Василь Михайлович, що ви сказали президентові і як він видить наші события на будущее? Богу дякувати, нині зробила зустріч подкарпатських русинів з адміністрацією, з президентом Земаном. Зустріч пройшла, я думаю, що конструктивно. Усі представники наші подякували президенту Земану за дружні відносини до нашого народу, та й нашого народу, до чеського народу, за ті роки, які ми прожили в місті, за ті роки, відколи пан президент став до своєї функції. І Богу дякувати йому за те, що він підтримує наш народ, що вислухав нас і з нашими просьбами, з нашими пожеланнями. Файно ми йому подякували. Для нас, для русинов, Михайло Тяско такий самий удачний менеджер для наших русинських діл. Скорше він знає, що написати, що це збило. Він це потрудив і на всю організацію. Так, брате наш Михайле, яка ваша оцінка нашої акції? Русинська делегація прийшла не просити нічого президента, не жалуватися ні на кого. Просто прийшли попривітатися представники русинського народу і президента Чехії. Ведь солідно 100 років єднакового начала державності і чехів, і словаків, і русинів. В першу чергу хочу подякувати всім вам, хто прийняв участь. Нас, на превеликий жаль, майбурж не могло бути, бо люди мають візи, роботу і так далі. Але всі ми нині прийняли участь в такій визначній даті 100 років нашої файної історії, сумісної історії з нашими браттями, чехами і словаками. Дякуємо Земану за те, що він нас мог прийняти і розділяє нашу точку зору, пам'ятає історію, пам'ятає, що такий народ з ними жив і відноситься з ним і уваженням, як він сам сказав, що русини воювали в одній армії. Один народ воював за одну честь, за одну власть, за мир у нашій Подкарпатській Русі і в Чеській Республіці. Але доля нас розвела, і він тямить, головне, що така челядь жила у одному полю з чехами в місті, як русини. А що ми зробили? Дякувати Богу, що ми могли зробити, що нас президент признає. Але то не лише наша заслуга, то головне їхня заслуга, що вони тямлять історію, як на превеликий жаль, що українці маленько путь забили, перекручують. Хоча історія не є погано її знати. Історія учить нас не повторяти ошибки. Дякую. Дуже файно говорила Тетяна Поп, коли вітала президента, желала много років чеському народові. І то із уст жінки було має інтересно, і президент був дуже довольний. Як вам це видить? Що ви хотіли донести до президента і як ваша оцінка? Ви знаєте, я хотіла донести йому те, що в принципі я й донесла. Мені саме головне було, щоб президент бачив, що ми його вважаємо, що ми не прийшли щось просити, що ми народ гордий, що ми народ добрий, порядний. Ми прийшли йому сказати великое спасибо, подякувати йому за те, що в отличие, к сожалению, великому, в отличие от других президентів,
Він є єдиний, який лояльно до нас відносить, дійсно. Я не ісключаю, що то, звісно, вже дуже велика подяка панові Васильові і панові Михайлові, за те, що вони дуже много зробили, на мій взгляд. От для того, щоб у нас і зустріч організували, для того, щоб у нас президент Чехії до нас дуже так, з уваженням відносив. Тому вам велике дуже спасибо. І спасибо вам за організацію мероприятия нинішнього. І я, звісно, ще поза кадром ми ще поговоримо не раз. У нас ще дуже багато є плану обсудити, за те, що ми не стоїмо на місці. І ще що хочу сказати, хочу подякувати особисто вам, отець Сидор, іскренне. За те, що, знаєте, я дуже багато перениковувала ваших роликів, перечитувала ваших статей. Цікавилася вами як особистістю, за те, що такі, як ви, люди, таких дуже мало. От є Андрій Васильович, я до нього зараз верну, що касається Андрія Васильовича, таких, як ви, дуже мало, які не тільки були ідейні люди. Бо я вірю, що там би не говорив, я вірю, що вас не сподвигали ні гроші, ні якісь проекти, ні якісь там каламучення якогось там будущого. Я вірю, що того робили іскренні. Ви не тільки ідейні люди, що таких людей тепер дуже, к сожалению, мало. Но, тим не менее, ми є. Ми молоде, нове покоління, яке теж будемо продовжати. Ми не забуваємо, кому такі. Благодаря вам ми знаємо свою помнимо історію. І ви для нас примір. Примір того, як це треба не бояти, як треба відстоювати свій народ. Тому я дуже з великим уваженням до вас відношу і хочу вам сказати дійсно іскренне велике спасибо за те, що благодаря вам ми знаємо, кому таке. Я не хочу хвалити Василя Михайловича, бо хвальба в очі не є солідна. Але я вірю, що Бог поможе, що всі діла, які він зробив, віримо, що буде в нас добре і те, що ми плануємо, а плани наші мирні, будуть реалізовані. А ще один у нас нині був учасник цієї зустрічі, пан Фатула Андрій Васильович, котрий вручив президентові книжку «Подкарпатська Русь», сам лічно вручив, Сам лично написав. Переговорили. Яка ваша думка? Які ви винесли свої мислі із цієї зустрічі? Ви знаєте, я під таким глибоким впечатленням до тої зустрічі, уважаемый господин президент проявив дуже добре впечатлення. Видно по ньому, по його очам, по його отношенню, по його словам, що він відноситься русинам так же, як колись було 100 років, відносилися і чехи, і словаки к русинам. Ви знаєте, до ті дні, ми вчора, сьогодні ходили по Празі, Тетяну, і говоримо, 100 років пройшло, а від колись в той час і перший губернатор наш, Григорій Жаткович, також ходив, також переживав наших русинів. Той план, що він мав, то були великі плани, і то було дуже добре, але не вдалося то, що створити. Але за те, що вони зробили, що ми вийшли, що перший президент Словакії Масарик, якого його послухав, посилися у Сполучених Штатах Америки, і зробив без всякого, сказав, що Русину у члени нового созданого государства. Так що я читав, що і мені полюбило, що Мілош Земан сьогодні сказав, що він вже підіймав вопрос децентралізації України, і ми його підтримали. Так що, дасть Бог, так і буде. І я вручив йому книги, йому все полюбило, 2 книжки, він заулибався, пожав мені руку і сказав, до зустрічі. Дай Бог, щоб так і було. Серед тих подарків, котрі нині отримав президент, є картина моста Масарика в Ужгороді. То наш Іван Донацько предложив. Іван, яка ваша думка? Це та картина напомнить нашому президентові про бойові часи, коли Ужгород був столиця Подкарпатської Руси, а нині ми приходили вітати президента і лише хочемо напомнити, що русинися нікуди не діли, русинів загнали під стіл, але ми вдома. Нас не загнали під стул. Нас не загнали і не заженуть під стул. Ми якраз низько вказали, що ми не під столом. Ми готові говорити із лідерами держав, в частності з президентом Чехії, з метою, щоб донести до нього, що би ми хотіли, як народ русинів, русинський народ, що би ми хотіли у себе в державі і як він нам може в тому допомогти. Перше, що можу зробити, то подякувати, як шутки ми зробили
Мішові Тяскові і Васильові Джуганові за нашу нинішню зустріч. Ще подякувати всім, хто там був присутній. Пан Фатула, Таня, ви, отець Сидор. І ще Міша отут. Саме молодий наш письменник. Но перспективний, но наша цель знайти от ті таланти. От картину ви говорите. Ми знайшли книжки, теж у нас ростуть таланти. У нас є своя історія, ми маємо свою культуру, і ми її маємо, ми її маємо і не маємо її дати знищити комусь. Так що я думаю, що наша зустріч була дуже продуктивна. І пан Земан, іменно картина моста, я йому казав, що час налажувати мости з нами, між народами. Що нам скаже представник молоді? Ведь сьогодні Тетяна і Міша. Міша Чеківдя. Михайло Чеківдя – це тот, що заполонив інтернет такими файними інформаціями, особливо, що касається переписами. Цілим вони є. А ну, Михайле, яка ваша думка? Це стоїло не йти так далеко, 1000 кілометрів? Ну, то стоїло напомнити чеському президенту, що не лише Чехи і Словаки титульна нація, а й русини не другосортні. Ми можемо повісти создавали єдну чехословацьку державу, яка досить довго існувала до початку Другої мірової війни. І треба, щоб більшу дату тямилося і в нас Закарпатті, і в Чехії, бо ми теж єдні, тільки поки фундамент цієї республіки. І треба нам усім тямити. Гражданство у нас може бути хоч яке, або гражданство може хоч коли поміняти, а русином ми ся лишимо на тему. Тому треба уражати ту державу, яку живеш, або найбільше уражати своє ім'я, свою віру і свою народність. А на щодо моїх робот, що я пишу по переписі населення, то прямий, як так повісти, Це суть документи то є реальної історії. реальної історії, реальний доказ того, що ми були і ми ясми. Нам не треба визнання, нам треба просто розобновити нашу національність, бо ми і так є. Просто треба на законодавчому рівні Ото визнати. Хочу вам напомнити, що таке село, як за Синвіром, то село, де Колочава, Михайло дав таку повну інформацію, що коли в інтернеті повели так ясно, що будь-який перепис і нині покаже, що в русинських селах 90% русинів. І тепер ми говорили президентові, що 75-80% – це русини. Но, оскільки нас бавляться тими лжепереписами, то Михайло Чеківдя підказує, пожалуйста, щось змінило низ. Давайте свободний перепис зробимо нині у ту вже Колочаві. Такий же буде результат. Так що, Михайле, желаємо добрих трудів на будущее. Ну, і я би маленько завершити. Я теж благодарен Міші Чеківді. Я встиг запис про перепис населення втиснути вже в книжку твою Русиня. І то дуже добре, вона впечатляє. То хоч читати, то вони видять, що то русини були є і підтверджують документи історичні. Ну, а про нинішній случай у нас великолепна сімерка. Низька, то дуже добре, то щасливе число. Ви що намикаєте, що сім'єрка розбереться, а ми і їхні Бог, опозиції? ні, ми просто, що поговорили про нинішні діла, то дуже добре. Ну, дай Бог здоров'я Василію Михайловичу Жугану, Міші Тяску за те, що вони все організували і що все вони забрали. А між нами ще була Тетяна, то украшення нашої сім'єрки. Дасть Бог, що буде добре. Ще це будемо зустрічати, тому що Міша полюбила, зійський президент Чехії, і сказав, до зустрічі. Так що будемо зустрічати. І в завершення. Василь Михайлович, ми не требуємо від вас якихось планів, а якихось великих. На вашу думку, вже сте повіли до головного, що нам би треба мало приумножити формат нашої роботи. Не просто мати організації, а спомогтися, щоб ми мали чоловіка свого у представництві Європейського Союзу. Щоб кожен раз, коли там і міжнародні організації проводять конференції, офіційно ми направляли людей із своїми письмами. Не жалуватися, не комусь угрожати, а говорити про реальні речі, використовуючи українське законодавство. Сергій Михайлович, ви як голова Всемірного Совета Подкарпатського Русинов, найліпше звучить по-нашому. Це чувствуєте, що все-таки позираємо на вас із такою надіждою, що ви будете дуже
розумієте, як важно тепер ваша позиція була конструктивна, і щоб хоч, по крайній мірі, Чехія показала примір, як треба збирати русинське коріння. Я се надію, що то произойде і на території України, тому що нинішня власть, аж дасть Боже, та буде май склон над русинському народу, та й признає русинський народ, тому що ніякої проблематики русини не создають на Україні, і буде дуже добре, як аж будуть представники з України, русинські представники, представлені у міжнародних інститутах, не лише з Чехії, не з других держав. Але дуже би було добре, аби пан президент, нинішній уряд, котрий тепер лише наступив ще, почав діалог з русинськими громадами, з русинським народом і офіційно признали, якби виробилися інститути, котрі би представили нашого народу на міжнародних площадках. Будемо ся надіяти на швидко. Киті замітили, один у полю не воїн, а ми розуміємо, тільки командним способом, як футбол. Якщо м'ячик бігав нічому, що б його забив. А коли є команда, вона може много робити. Желаю, щоб ми були та єдина настояща команда. І так, наш круглий стіл завершений. Желаємо, щоб у будущому ми були такі конструктивні. Маєте право, хоч де вас звідати, казати правду.